Сьогодні буду міняти ГРМ, Citroёn C1. Зараз зніму бачок, зніму ремень. У мене ще заміна фільтра, заміна всіх фільтрів, заміна масла, заміна щеплення, ну і заміна ГРМ. Сьогодні почну з ГРМ. Зараз буду розбирати і показувати, що за чим я зніматиму. Відкрутив я тут подушку, ну, зняв ремень, відкрутив подушку, відкрутив шків. Зараз відкручую шків кріплення подушки, болти на 17, якщо не помиляюсь, на 16, напевно. На 16. Що вже поміняв помпу, натягнув ролик. Тут оця скоба натяження. По центру має бути. Повитягував направляючий. Тут один стоїть. Там направляючий. Внизу там. Я його витягнув. Поставив метки. Тут і тут. Зараз прокручу кілька оборотів. Якщо все совпадеться, буду збирати.